вітаю усіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу UA «Тернопіль новини» у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. Одна тисяча пенсіонерів області цього місяця отримують підвищені пенсії. Кардіологічний центр відкрили на базі Тернопільської університетської лікарні. 10 людей літнього віку та 15 дітей з багатодітних родин взяли участь у майстер-класі з виготовлення великодніх листівок. Одна тисяча пенсіонерів області цього місяця отримують підвищені пенсії. В Міністерстві соціальної політики розповідають, в середньому на 250 гривень. Найнижчий розмір доплати з 1 березня складе не менше 100 гривень. Також окремі категорії пенсіонерів отримують одноразову грошову виплату – більше 2 тисяч. Деталі у сюжеті. Тернополянка Ганна Безноса має майже 40 років трудового стажу. 34 з них пропрацювала на шкідливому виробництві. Сьогодні отримує 1588 гривень пенсії. У жінки друга група інвалідності – важко хворіє. Каже, щомісяця витрачає на ліки понад 600 гривень. Плюс 200 гривень, які я доплачую до комунальних послуг. Так, в мене є субсидія, але ще за телефон і там деяких... Треба доплатити за газ, ще деякі там є, що мені не вистачає субсидії, я мушу доплатити, то виходить 200 гривень. То лишається мені всього 600 гривень на харчування. Ганна Безноса показує рецепти від лікаря. І я не можу собі придбати ці дані ліки в даний час, бо мені не вистачає до 4-го вже дожити до пенсії. Цього року в середньому по Україні пенсіонери отримуватимуть на 255 гривень більше, ніж минулого, каже заступник міністра соціальної політики Микола Шамбір. Кошти уряд заклав у держбюджеті. Микола Шамбір розповідає, кому з пенсіонерів збільшать виплати. По суті, для всіх, кого пенсія розрахована по загальнообов'язковому пенсійному страхуванню, ще також дві категорії підпадають сюди – солдати строкової служби, які мають інвалідність або втрата годувальника, і чорнобильці, яким пенсія розрахована від заробітної плати. Пенсіонери Тернопільщини отримають доплату у розмірі від 100 до 160 гривень, повідомила начальник управління пенсійного забезпечення у Тернопільській області Галина Скрипецька. Щоб вирахувати, наскільки піднімуть пенсію, треба стаж роботи помножити на коефіцієнт середньої заробітної плати в рік виходу на пенсію і помножити на середню зарплату за 2019 рік. Нині вона становить 4404 гривні. Від одержаної цифри треба відняти суму вашої пенсії. Різниця і є сума, на яку вам збільшать виплату. В уряді вирішили, підвищуватимуть пенсії щороку, каже Микола Шамбір. Чи це можливо, розповідає Олег Устенко, виконавчий директор Міжнародного фонду Блейзера, який досліджує економіку України. Державний бюджет точно не переживає найкращі свої часи і сам захлинається від того, що знаходиться в стадії дефіциту. Якщо держава буде мати достатньо великий державний дефіцит на рівні, там, скажімо, 2-2,5% ВВП, як вона планує мати протягом цього року, то подальше підвищення пенсійного пенсій і додаткові надходження до пенсійного фонду – це буде просто... нереальне. За словами Олега Остенка, більш як чверть українців живуть за межею бідності. Тим, хто отримує маленьку пенсію, в уряді на початку лютого вирішили одноразово видати по 2400 гривень. Це невиплачена індексація за 2015-2016 роки. Для цього використають гроші, які надійшли до держбюджету від розмитнення автівок з єврономерами. Одноразово 2400 гривень дають тим пенсіонерам, розмір пенсії яких менше 1669,20 і які мають страховий стаж 30-35 років. Олег Устенко пов'язує цю виплату з президентськими виборами, які відбудуться за місяць. Тут не може бути ніяких там двояких читань. Це дійсно такий достатньо впливовий популістський крок. Було б дуже дивно, для, як на мене, якби ми не побачили там, скажімо, цього кроку, тим більше, що з'явився додатковий кошик грошовий. Раніше Петро Порошенко говорив, що не вважає таку доплату підкупом виборців. За його словами, це стратегія подолання бідності.
Аби дізнатися, чи отримає доплату до пенсії, Ганна Безноса йде до управління пенсійного фонду. Хочу знати, як мені зміниться зараз в березні виплата. До 1 березня ваша пенсія, основний розмір пенсії був 1016 гривень 18 копійок. Після осучаснення пенсії розмір пенсії ваш став 1188 гривень 94 копійки. І зараз 1 березня розмір вашої пенсії становить 1688 гривень 46 копійок. Також вам провели одноразову індексацію, яка буде виплачена в березні 1205 гривень 9 копійок і в квітні 1205 гривень 8 копійок. Любов Гадомська, Юрій Багрій, новини. Виплачувати перераховані пенсії та доплати жителям області почнуть з 4 березня. Загалом в Україні зросте виплата для 8 мільйонів пенсіонерів, повідомив заступник міністра соціальної політики України Микола Шамбір. У березні люди, яким призначили субсидію на опалювальний сезон 2018-2019 року, отримують зекономлені кошти на свої рахунки, повідомив директор обласного департаменту соціального захисту населення Вадим Боярський. За його словами, у Тернопільській області під монетизацією субсидій підпадають 105 тисяч домогосподарств. Пенсіонери отримують ці гроші разом із пенсійною виплатою. Іншим субсидіантам гроші прийдуть на рахунок Ощадбанку. 67% від цих одержувачів субсидій є пенсіонери, і вони отримують субсидію за місцем отримання пенсії. Тобто, якщо це через уповноважені банки, то це через банки, а якщо через Укрпошту, то поштар принесе разом з пенсією, ще отримує заявник грошову субсидію. Крім того, хто не є пенсіонером, то після 12 березня сума субсидії буде виплачена через Ощадбанк. Хто має карткові рахунки, то ці кошти може отримати через банкомати Ощадбанку чи інші банкомати, які обслуговують. А разом з тим, для тих, хто не має рахунків, то будуть автоматично відкриті рахунки. Необхідно з'явитися з документами в Ощадбанк після 12 березня, мати з собою паспорт, ідентифікаційний код. За словами Вадима Боярського, гроші на монетизацію субсидій виділили у Міністерстві соціальної політики. У березні в Україні мають виплатити 200 мільйонів гривень. 6 березня, після того, як тернополяни отримають пенсію, ми підготуємо сюжет про монетизацію субсидій. Андрій Садовий не йде в президенти. Мер Львова заявив, свою кандидатуру знімає на користь Анатолія Гриценка. На пост глави держави Садового висунула партія «Самопоміч» 3 січня. Тоді ж він подав документи до Центрвиборчкому і вніс заставу 2,5 мільйони гривень. Ці гроші йому не повернуть. Відмовитися від перегонів вирішив, зокрема, і через дані передвиборчих рейтингів. Дар'я Коваль докладніше. Про зняття своєї кандидатури на користь Гриценка лідер партії «Самопоміч» Андрій Садовий заявив сьогодні. Каже, умови об'єднання пропишуть в угоді пізніше. Це не є безумовна підтримка. Ми на початку наступного тижня підпишемо публічну угоду, і там в тій угоді будуть дуже важливі принципи. Принципи стосовно оборони і безпеки нашої держави, принципи стосовно боротьби з корупцією, принципи стосовно окупованих територій, чистоти кадрової політики. Я думаю, це важливо. У нас одне завдання, стратегічне завдання. Не просто перемогти, а змінити країну, провести рішучі системні зміни. Денис Рибачок, аналітик Комітету виборців України, вважає, що рішення Садового виборці сприймуть позитивно, тому що не розуміють, чому кандидати, які мають схожі погляди та ідеологію, йдуть на вибори окремо. Однак, на думку Рибачка, це не означає, що електорат Садового весь перейде до Гриценка. Коли ми говоримо про те, як вплине на це на рейтинги, то тут потрібно розуміти, що проста математична формула, коли до одного рейтингу додаються відсотки з іншого рейтингу, вона не працює. Ну, тобто, умовно кажучи, якщо в одного кандидата 5% рейтинг, в іншого 2%, то це не означає, що вони об'єднаються і буде 7%. За результатами опитування, проведеного соціологічною групою «Рейтинг» у січні за Анатолія Гриценко, було готові віддати свої голоси 8,5% тих, хто визначився та має намір голосувати. За Андрія Садового – трохи більше, як 2,5%.
Останні дані Київського міжнародного інституту соціології показують, за Анатолія Гриценка готові проголосувати майже 6,5%, за Садового – майже 2,5%. Соціологічна служба Центру Разумкова дає Гриценкові трохи більше, як 7%, Садовому – трохи більше, ніж 2%. Після заяви Андрія Садового ще один кандидат у президенти Дмитро Гнаб опублікував на своїй сторінці у Фейсбуці відеозвернення, де повідомив, готовий зняти свою кандидатуру на користь Анатолія Гриценка. Остаточне рішення щодо цього має завтра схвалити з'їзд партії «Сила людей», котра і висунула Гнапа в президенти. Кардіологічний центр відкрили на базі Тернопільської університетської лікарні. У ньому проводитимуть операції на серці. Там працюватиме 2 ангіографи – це апарати для рентгену кровоносних судин. Їхня вартість – 22,5 мільйони гривень. Закупили це обладнання за кошти з державного і обласного бюджетів, повідомив головний лікар лікарні Василь Бліхар. Відкривають кардіологічний центр голова облдержадміністрації Степан Барна та головний лікар університетської лікарні Василь Бліхар. В цьому центрі робляться ангіографічні, балонопластики, стентування коронарних судин, встановлення кардіостимуляторів і всі види ангіографічних досліджень. Це блок інтенсивної терапії, де надаватимуть допомогу пацієнтам з гострими порушеннями серцевого ритму. Таких блоків 2. Загалом у центрі 14 ліжок для інтенсивної терапії. Пацієнта привозить бригада екстреної медичної допомоги. Відразу, якщо ми диференціюємо і виставляємо діагноз гострого інфаркту міокарда, він відразу попадає у нас в катетеризаційну лабораторію, де йому відкривається судина, яка й стала причиною того, що в нього стався інфаркт. Тому допомога буде надаватися досить швидко, буде замкнутий цикл надання допомоги. І подальше він буде попадати в палату інтенсивної терапії, де вже йому будуть проводитися ті чи інші лікування тих чи інших, уже і реабілітація після такого гострого стану і інтенсивна терапія. Це ангіограф. Його використовують для діагностики та лікування серцево-судинних захворювань. Основний, звичайно, наш напрямок – це є лікування пацієнта з гострим інфарктом міокарда. Чому стається гострий інфаркт міокарда? Це є звуження судин за рахунок атеросклеротичної бляшки, яка перекриває просвіт судини. Серце не отримує крові і починаються процеси змертвіння якоїсь ділянки міокарда, яку, як правило, видно на кардіограмі. Ми приблизно орієнтуємося, яка це зона, і вже вибираємо катетери, які підходять для певної судини, лівої чи правої. Ми заводимо через руку, як правило, якщо не вдається, можемо через ногу завести трубочку. І на ангіографі бачимо місце цього звуження, заводимо спеціальний дротик, провідничок, по якому балонному, розширяємо цю судинку і імплантуємо стент. Кардіохірург Ігор Гуманий розповів, які послуги надаватимуться безкоштовно. Пацієнти отримують безкоштовно від держави клапани, мітральні, аортальні, безкоштовно отримують оксигенатори, магістралі. І всі ліки, які є на складі, пацієнти отримують безкоштовно. Скільки коштувало обладнання і реконструкція кардіоцентру, розповів голова облдержадміністрації Степан Барна. Об'єднавчі зусилля обласного бюджету, а в даному випадку йдеться про капітальні вкладення в розмірі 20 мільйонів гривень, а також державного бюджету, де в питанні придбання ангіографа ми виступили партнерами 50/50, і в межах 22 мільйонів гривень ми спрямували на придбання ангіографа. Кардіологічний центр працюватиме цілодобово. За день хірурги можуть робити до 20 операцій на серці та проводити до 100 обстежень пацієнтів, повідомив лікар Богдан Маслій. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів, новини. У 2018 році гострі інфаркти стались більш ніж у 1000 жителів області. В Тернопільській області 600 тисяч людей хворих на серцево-судинні захворювання, повідомив начальник обласного управління охорони здоров'я Володимир Богайчук. 10 людей літнього віку та 15 дітей з багатодітних родин взяли участь у майстер-класі з виготовлення великодніх листівок. Він відбувся в Тернопільській дитячій бібліотеці. За годину учасники виготовили 17 листівок. Як це було, бачила Анжела Шова. Восьмирічна Катя Янюк з багатодітної родини. У неї 3 сестри і брат. Я роблю яєчко,
до Великодня. Я роблю з нього тюльпанчики, додаю скотчу і додала ще сердечки. Я цю листівку роблю, щоб зробити людям приємним. Тернополянка Христина Касьян вперше бере участь у такому майстер-класі. Що зробили таку легеньку, гарну листівочку для того, щоб привітати діток з таких багатих проблемних сімей. От, і їм зараз дуже важко, так і всім. От, і хочеться їм зробити маленьку радість. Допомагають учасникам майстер-класу двоє волонтерів. Тетяна Крисовата – студентка, волонтер соціальної ініціативи «Файні внуки». Ми допомагаємо вирізати, допомагаємо клеїти різні квіточки на ці самі ж відкритки. Наша функція – це допомога. Ми хочемо, щоб люди літнього віку і дітки знайшли якусь спільну діяльність. І таким же чином показували, що між ними не є такої великої різниці, що вони можуть разом ділитися. Це своїми враженнями. Ініціатор проведення майстер-класу – благодійний фонд «Єднання поколінь». Даний майстер-клас проводиться для того, щоб об'єднати різного віку наших людей міста, для того, щоб спробувати виготовити великодню листівочку, аби її подарувати, або обмінятися між собою. Це вперше люди поважного віку, наші тернополяни, долучені до цього майстер-класу і разом з дітками з кризових сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах, сьогодні можуть цей час провести разом. Підтримала ініціативу Тернопільська міська соціальна служба для сім'ї та молоді. На сьогоднішній захід ми привели 7 дітей із сімей, що опинилися в складних життєвих обставинах. Після завершення майстер-класу його учасники обмінялися власноруч виготовленими великодніми листівками. Анжела Шова, Василь Панчук, новини. Благодійний фонд для людей похилого віку «Єднання поколінь» розпочав свою діяльність у Тернополі в жовтні 2017 року у рамках соціально-благодійної програми «Турбота». Координатори проєкту організовують для літніх тернополян літературні читання, концерти, перегляди фільмів та зустрічі з відомими людьми, повідомив засновник соціальної ініціативи «Єднання поколінь» голова правління Леонід Бицюра. 23 учасники із музичних шкіл, училищ та коледжів Тернопільської області, Львова та Ужгорода беруть участь у другому відкритому конкурсі піаністів на батьківщині Василя Барвінського. Вік учасників – від 9 до 19 років. Сьогодні конкурс стартував урочистим відкриттям у Тернопільській обласній філармонії. Що він є нашим, ми вважаємо, що нашим. І коли ми формували назву конкурсу, ми назвали його «Конкурс піаністів на батьківщині Василя Барвінського». Мета конкурсу – це популяризація творчості Василя Барвінського, адже вона тривалий час була взагалі замовчувана, твори не виконувались, багато творів тільки зараз з'являються. Друга місія цього конкурсу – це пошук молодих юних талантів. Оскільки конкурс об'єднує таке велике партнерську мережу організацій, але проходить з ініціативи благодійного фонду «Соломію» та Тернопільського музичного коледжу, а наша місія, власне, і фонду – підтримувати молодих талановитих діток. В суботу в нас розпочинається вже конкурсні прослуховування, тобто, згідно, у нас такий рейтинг віковий є, дітки будуть змагатися, виконувати твори, але обов'язковий твір є твір Василя Барвінського. І коли журі буде оцінювати виступи учасників, тоді буде визначатися взагалі переможці гран-прі, перша, друга, третя премія, а також буде визначатися журі кращий виконавець творів Василя Барвінського. Завтра о 10-й годині піаністи виборюватимуть звання лауреатів конкурсу імені Василя Барвінського. Змагатимуться у 3 вікових категоріях – молодший, середній та старший. Обов'язкова умова – це виконання твору Василя Барвінського. Загалом кожен учасник представлятиме на розсуд журі конкурсну програму із 4 творів, повідомила заступник директора конкурсу Наталія Кравчук. Організатори конкурсу – це благодійний фонд «Соломія» у співпраці з Тернопільським музичним коледжем імені Соломії Крушельницької.
Український композитор-піаніст Василь Барвінський народився 20 лютого 1888 року в Тернополі. Здобув музичну освіту у Львівській консерваторії. У 1915 році був директором і професором Вищого музичного інституту імені Лисенка. У 1930-х роках склав збірку 38 українських народних пісень для фортепіано. На початку 1948 року був заарештований, отримав заслання на 10 років у мордовські табори. Помер у Львові 9 червня 1963 року. Вперше конкурс піаністів на батьківщині Василя Барвінського провели у 2017 році у Тернополі. Це вся інформація на цю годину. Більше новин ви можете переглянути на нашій сторінці UA Тернопіль у соцмережі Facebook. Наступний випуск новин дивіться о 20:30. Залишайтеся з нами.